Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Військово-космічна академія імені Можайського – один із найстаріших вищих військових навчальних закладів Росії. Розташований у Санкт-Петербурзі. Зовсім недавно окупанти почали використовувати ресурсну базу університету, особливо майстерні, для невизначеного виду робіт. Як передають наші джерела, в 7 ранку там пролунала серія потужних хлопків. В одному із цехів згодом туди прибула велика кількість військових. Причини хлопків, як і наявність там військових, не зрозуміла. Академія стала першим вузом Росії, які мають своє угрупування малих космічних апаратів. Що ж, попри вчорашні удари Російської Федерації і попри заяви РФ, що в неї ніколи не закінчаться ракетні вибухи на військових об'єктах, у тилових районах Російської Федерації демонструють неефективність російської ППО та загострюють критику Кремля у нездатності захистити власну територію. За оцінками Інституту вивчення війни, російська кампанія спрямована на те, щоб зламати українську волю до боротьби за допомогою масованих ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури, зазнає невдачі. Експерти зауважили, що вибухи на авіабазах та інших об'єктах стають регулярними, а в Міністерстві оборони Великої Британії заявили, що стає все більш очевидним, як Росія не здатна протистояти повітряним загрозам глибоко всередині своєї території. Міністерство оборони Сполученого Королівства оцінило, що російська ППО, ймовірно, намагається задовольнити високий попит на протиповітряну оборону для польових штабів поблизу лінії фронту в Україні. Повторні удари по авіабазі «Енгельс» швидше за все посилять критику мілблогерів про те, що Росія не може захистити власну територію від українських ударів, кажуть аналітики. У звіті також стверджують, що деякі мілблогери вже почали ставити під сумнів правдивість доповідей Міноборони Російської Федерації, ба більше. Вони вдаються до висміювань дій влади. Жартують, що непомічений пілот, який приземлився на Червоній площі, посилаючись на політ Матіаса Руста з Гельсінкі до Москви в 1987 році, безсумнівно викликатиме відповідь довшу, ніж одне речення російського уряду, додали в Інституті вивчення війни. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!